Софійка стояла посеред лісової галявини з кривим, схожим на шаблю монголів, мечем в руках, і зацьковано озиралася навзбіч. З усіх боків до неї долинали малозрозумілі слова, але їй і не треба було дослухатися до них, аби знати, про що вони. Навколо неї вітав дух неволі, і це було найстрашнішим, що їй коли-небудь доводилось відчувати. На її очі навернулися гарячі сльози. З лівого плеча дівчинки капала кров. Металевий наконечник стріли, який застряг у тілі, не давав дівчинці поворухнути рукою. Через це вона почувалась однорукою незграбою і добре розуміла, що шанси втекти з цієї місцини меншають з кожною краплею крові, якою вона зрощує зелень галявини. А якщо їй вдасться звідси втекти, то жахлива стежка з червоних краплин все одно викаже, в якому напрямку її шукати. Ситуація була безвихідною. Тож побиваниха вже нікуди не тікала, а просто стояла посеред галявини з мечем в руках, готуючись давати відсіч, наскільки в неї вистачить сил. Зброя має працювати, має рубати і нести смерть. Таке у неї призначення. Софію оточували. Вояки у шатах з хрестами насувалися звідусіль. Важко сказати, скільки їх, але те, що усі вони озброєні до зубів, було очевидно. І так само очевидно здавалася їхня рішучість до бою. Вони або схоплять її, або загинуть, бо такий мають наказ. Тому чоловіки у чорному налаштовані на перемогу. Лише на перемогу, адже не звикли програвати. Сонце стояло в зеніті. Однак у лісі все одно було холодно. Здавалось, що зелень похолола від того, чому стала свідком. Ніде ні пташки, ні звірінки. Усі поховалися, усе навколо, наче вмерло, бо сьогодні саме на цей час людьми зі сліпими серцями були оголошені лови, великі лови. І дівчинка перебувала у самісінькому епіцентрі подій. Зараз вона була жертвою, яку намагаються поневолити, а потім, скоріш за все, і стратити, стратити жорстоко. Бо легкої смерті ці люди не дарують. Сама не знаючи чому, Софія згадала про коня, який буквально кілька хвилин тому перечепився через брилу і впав додолу, зламавши обидві ноги. Тварина судорожно здригалася, ревла та форкала від болю, і Софійці, щоби позбавити свого найліпшого і найвірнішого друга від пекельних страждань, довелося його вбити, погасити в ньому іскру життя мечем, який вона зараз тримала в руках. А де Оленка? Раптом подумала вона і тут сама у себе перепитала, яка ще Оленка? Вояки у чорному наступали, тікати було нікуди. Тримаючи меч на поголові, дівчинка готувалася до смерті. Кожен воїн знає, що померти на полі бою почесніше, ніж потрапити у полон до ворога і стати кишеньковою іграшкою господаря, який і збирав проти тебе війська. Софія добре розуміла, що смерть – це її єдиний шанс врятувати душу, не дати поневолити астральне тіло тим, які напастили цей прекрасний світ гаспетськими віровченнями, продиктованими силами зла. Поранення дівчинки було серйозне, проте на якийсь час сил битись вистачить. А там? Там на неї мають чекати пращури. І, можливо, померлі батьки, яких вона не бачила вже багато років. Відтоді, як залишила рідний дім і помандрувала світом у пошуках кращої долі та іншого способу життя.
Отже, цей сонячний, але прохолодний день, мабуть, є останнім, коли вона бачить синє небо, що інколи прозирає крізь товщу гілок і відчуває запах зелені, яка потроху починає смердіти її ж кров'ю і ще чимось незрозумілим, чимось, здається, знайомим і солодким. Софійка привела думки до ладу і приготувалась до оборони. Люди в чорному наступали. Ось-ось тут стане по-справжньому гаряче. Чому вони мене переслідують? Несподівано вернула думка. Чому вони хочуть мене вбити? Однак шукати відповіді на це запитання часу не було. Бо стріла, від якої дівчинка ухилилася, мало не потрапила їй у серце. Запах крові і чогось солодкого дедалі дужчав. Наступної миті, коли Софії здалося, що вона вилетіла із свого тіла і поглянула на себе збоку, дівчинка побачила на собі красиву шкіряну кірасу з незрозумілими візерунками, схожими на арабську в'язь. Подібні до цих письмена вона колись бачила у кількох посібниках з історії, якими час від часу послуговувалося батько. Тепер Софійка має їх на собі, хоча й не розуміє, що саме вони означають. Чужинців навколо галявини більшого. Окрім кінноти з'явилась піхота, і якщо хвилину тому у дівчинки були, бодай, мізерні, але шанси на порятунок, зараз їх вже не лишилося. Вони танули мірою того, як її очі наштовхувалися на все нових солдатів, що перли на неї звідусіль. Запах чогось солодкого перебив сморід крові і лоскотав ніздрі ще сильніше. Смерть – це лише початок, чомусь раптом подумалось їй. Та замислитись над цим словом дівчина вже не встигла, бо її шию обвела мотузка. Зашморг вершника, якого вона не встигла розгладіти, швидко стис Софійчине горло. І так міцно, що та відразу ж впустила меч і схопилась обіруч за петлю, щоб хоч трохи її послабити. Але зробити цього їй не вдалося, адже чоловік, який накинув мотузку, рвонув її до себе з такою силою, що дівчинка впала на спину і зайшлась судомним кашлем. З очей покотились сльози. Здавалося, що петля смерті стискалась з кожним Софійним рухом. У неї було відчуття, що вершник прагне відтяти її голову арканом, так, щоб раз і покотилась голівенька по галявині, перефарбовуючи листя із зеленого у незвичайний для рослинного світу багряний колір. Кашель душив, але Софія нічого не могла вдіяти. Вона вже забула про біль у плечі, про вояків, які оточили галявину, і про небезпеку стати полонянкою. Зараз залишилася лише вона і петля, яка насправді виявилась живою, і тому, наче хитра змія, обвила Софійну шию своїми тенетами, живими і чомусь теплими тенетами. Мотузка рвала їй шкіру, а на дівчинку дивилися жовто-зелені очі. Вершник, знову вершник, на диявольськи здоровенному коні. Втрачаючи свідомість, подумала вона, але не звернула уваги на те, що ці очиська були аж занадто близько до неї, а ще подих, солодкий подих убивці, який незадовго до цього злочину ласував шоколадом. Так, саме шоколадом.